Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Значимий день у гучному судовому процесі щодо харківської аварії з 6 жертвами. Суддя має визначитись, чи призначати повторну експертизу на предмет наркотичного сп'яніння водійки «Лексуса». Коли рік тому в аварії, спричиненій Зайцевою, загинули і травмувались люди, медики у сечі дівчини знайшли опіати. А нарколог Федірко, яку досі розшукують, зафіксувала навіть симптоми, які можуть свідчити про наркотичний стан. Нову експертизу вимагають і потерпілі, і адвокат Дронова, другого учасника ДТП. Зрозуміло, що нинішнє рішення матиме суттєвий вплив на хід усього процесу. Наш харківський кореспондент Тетяна Доцяк виходить з нами на прямий зв'язок із Харкова. Я вітаю вас, Тетяна. Отже, коли можна очікувати важливого рішення суду щодо призначення нової експертизи? Вітаю, Олено. Буквально лічені хвилини лишилися до того часу, коли суддя озвучить своє рішення. Ось буквально щойно суддя заслухав думку прокурорів і адвокатів Зайцевої щодо можливого призначення експертизи з наркотичного сп'яніння водійки «Лексусу». Таке клопотання на минулому засіданні заявив адвокат Дронова. Його підтримали більшість потерпілих, адже чи прибувала Зайцева у стані наркотичного сп'яніння – це питання принципове і має кваліфікуватися як обтяження. Однак прокурор виступив категорично проти, посилаючись на те, що неможливо з'ясувати кількість знайдених опіатів сечі Зайцевої. Нагадаю, вони виявлені під час першої експертизи, а на повторну не вистачило ні сечі, ні крові. Прокуратура вимагала, прокурора підтримала і адвокатка Зайцевої. Вона також виступила проти призначення експертизи у Києві і наголошувала, що харківські дослідники компетентні, а адвокат Дронова вимагав експертизи в столиці, аби висновок був неупередженим. Однак адвокатка Зайцевої виступила проти цього. Стеження Зайцева від 18.10.17 року щодо характерної поведінки до ознак сп'яніння знайшло свого підтвердження, так як огляд Зайцевою не проводився, був обмежений лише забором біологічних зразків. Незрозуміло прохання адвоката в клопотанні щодо проведення експертизи в експертних установах міста Києва. Адже експертизи та дослідження проводяться експертними установами за зонами регіонального обслуговування. Нагадаю, нарколог Федірко, яка оглядала Зайцеву одразу після ДТП, помітила звужені зіниці у водійки, хитку ходу, невиконану позу Ромберга. Все це вказала у відповідному акті огляду. Нарколог могла б це підтвердити у суді, однак її вже півроку не можуть знайти, а суд відмовився допитати медсестру, яка в той день працювала разом із лікарем. Та головне, що на стадії слідства всі ці документи і про опіати, і акт огляду наркологом слідчі мали передати судово-медичним експертам для головного висновку, на якому базується обвинувачення. Але, увага, їм не надали жодного документа ні про проведення токсикологічних експертиз, ні акту огляду наркологом. Експертам були надані тільки медична картка, там, те, що стосується здоров'я Олени Зайцевої, а те, що стосується знаходження в її крові наркотичних речовин, цих документів надано не було. Така лінія поведінки є нонсенсом. Як мінімум, це може стати причиною звільнення, а максимум – кримінальним провадженням проти слідчого, який не передав експертам важливі документи, та проти прокурорів, які бачили цей незакінчений висновок судово-медичних експертів, однак не тільки не повернули його на допрацювання, а на його основі сформували обвинувачення Зайцевої, заявляючи, що наркотиків у водійки не знайшли, а значить немає обтяження. Прокуратура должна была приложить максимум усилий для того, чтобы исправить эту ситуацию. Конкретно прокуроры должны были подать ходатайство для того, чтобы исправить эти грубейшие недочеты, для того, чтобы разбирательство было максимально объективным. Зараз суддя перебуває в нарадчій кімнаті. Буквально за кілька хвилин ми дізнаємось вже його рішення. Я розкажу вам про нього у наступних випусках, тож слідкуйте за фактами. Олено.
Я вам дякую. Це була Тетяна Доцяк, яка відстежує харківський процес, гучний процес щодо жертовної аварії, яка сталася більше року тому, і коли загинуло 6 людей. У справі вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк ще один фігурант. Про це в Одесі заявив генеральний прокурор Юрій Луценко. Це раніше судимий 41-річний Олексій Левінь, більш відомий як Москал-молодший. У 2004-му його з батьком звинуватили у розбійних нападах та організації вбивств водіїв у Херсонській області. Загалом слідство довело 15 убивств. Син отримав позбавлення волі на 15 років, а батько – довічно. Попри це Левінь вийшов достроково за законом Савченко. Чоловік виїхав за кордон, щойно почали затримувати перших підозрюваних за справою Гандзюк. Однак його відсутність не вплине на подальше розслідування. Левін достроково вийшов з місць позбавлення волі. Я би сказав, він був, за версією слідства, ключовою фігурою в цьому злочині. Ну, а міністр МВС Арсен Аваков заявив, що Одеса стала кримінальною столицею України. За останній рік у місті підвищився рівень силових конфліктів між активістами та угрупованнями, які відстоюють інтереси політиків чи місцевих бізнесменів. Також збільшилась кількість нападів на громадських активістів. Аби врегулювати ситуацію, він закликає місцеву та обласну владу провести розмову задля вирішення цієї проблеми. Монополія на силу принадлежить тільки государству. Никакой юноша сбитый, никакой самозванный активист не может определять меру правосудия. И мы должны к этому двигаться. Президент Порошенко зустрівся сьогодні з родинами захоплених Росією українських військових моряків. За словами глави держави, російський суд не може судити затриманих, оскільки за Женевською конвенцією вони військовополонені та не підсудні жодному кремлівському судочинству. Президент подякував родичам за зустріч і наголосив, що звільнення хлопців – пріоритет влади. За останні дні глава держави 18 разів говорив телефоном зі світовими лідерами та керівниками міжнародних організацій, закликаючи їх підтримати вимоги про звільнення моряків без будь-якого обміну та відповідальності Росії. Зараз Київ готує позови до міжнародних судів. Окремо деякі країни розробляють пакет азовських санкцій проти фізичних осіб, які брали участь в агресії проти наших кораблів. Зараз ми обговорюємо декілька речей. Перше – це пакет азовських санкцій. Азовські санкції – це фізичні особи, які брали участь в агресії. Додатково ми аналізуємо і питання щодо запровадження санкцій проти російських портів і російських кораблів. Тобто, щоб не було жодного сумніву, що Росія за це заплатить високу ціну. До речі, півсотні російських адвокатів готові захищати полонених українців. Серед них є кримські, московські, представники адвокатських об'єднань та окремі правники. У Росії навіть сформували список охочих, які завтра оприлюднять в Києві для розгляду. Захист українців координує адвокат Микола Полозов. Він повідомив, що слідче управління ФСБ досі не відреагувало на його заяву з проханням назвати слідчого у справі. Через це Полозов не зміг потрапити до свого підзахисного. Росія частково розблокувала українські порти в Азовському морі, повідомляє прес-служба Міністерства інфраструктури. Йдеться про порти Бердянськ і Маріуполь. Судна входять та виходять через Керченську протоку у напрямку українських портів. Російська сторона їх зупиняє, оглядає, так як і раніше, втім частково рух відновили. За словами Володимира Омеляна, на вхід до Азовського моря чекають 17 суден, на вихід одне, ще 9 стоять біля причалів у портах. Міністр інфраструктури сподівається, що невдовзі наші порти розблокують повністю, а далі і звільнять українських моряків. На передовій втрати. Один військовий загинув, одного поранено. Ще двоє армійців з пораненнями з передової госпіталізували вчора. За добу бойовики випустили 16 мін, 14 разів атакували українські опорники. Під обстрілами опинилися околиці Троїцького, Авдіївки, Водяного та Гнутового, де терористичні війська били з гранатометів та великокаліберних кулеметів. По захисниках Кримського били з мінометів калібру 82 мм, а по Пісках – з мінометів калібру 120 мм, заборонених Мінськом. В результаті адекватної відповіді, за даними розвідки, українські військові знищили трьох окупантів і ще трьох поранили. Противник намагається кожен день спровоцирувати агресивно. Тобто він бомбить, він стріляє, він намагається визвати на бій. Хоча у нас вкладений був договір, то ще не можна. Так як з воєнним станом, вони цим пользуються.
Рейтинг французького президента Еммануеля Макрона катастрофічно падає на тлі протестів жовтих жилетів. Перепрошую, політику президента підтримують лише 23% французів. Акції проти підвищення цін на пальне почалися 2,5 тижні тому. За цей час загинули 4 людей. Збитки лише в Парижі – майже 4 мільйони євро. Влада Франції вирішила домовлятися з учасниками протестів і оголосила, що на півроку призупиняє підвищення податку на пальне. Однак жовтим жилетам цього вже замало. Протести в країні не вщухають. Мітингувальники продовжують блокувати дороги, напинають намети і палять шини. Як на мене, рішення уряду призупинити підвищення податку на пальне недостатньо. Ми всі, молоді люди, пенсіонери, робітники, вимагаємо більшого, вимагаємо підвищити зарплати. Влада має це розуміти. У Вашингтоні попрощалися з 41-м президентом Сполучених Штатів Джорджем Бушем-старшим. Церемонія відбулася в Капітолії. Вшанувати пам'ять колишнього очільника держави прийшли військові, політики, високопосадовці. На церемонію прощання прибув і чинний президент Дональд Трамп разом з дружиною Меланією. Джордж Буш-старший перебував на посаді президента з 89-го по 93-й рік. Він помер 30 листопада на 95-му році життя після тривалої хвороби. 41-го президента США поховають у п'ятниці на території Техас. Університету поруч з його дружиною Барбарою, яка померла навесні цього року. Мексиканські мігранти штурмують кордон зі Сполученими Штатами. Їх не зупиняє ні військо, ні стіна. Нині щонайменше 6 тисяч людей зібралися в районі мексиканського міста Тіхуана. Щойно стемніє, вони групами намагаються перелізти через кількаметрову огорожу. Черговий перетин кордону з десяток нелегалів здійснили минулої ночі. Це вдалося зняти на відео. Правоохоронці за їхніми діями спостерігали з гелікоптера. Чи зловили вони мігрантів, поки невідомо. Нагадаю, президент США Дональд Трамп дозволив своїм воякам у разі потреби стріляти по нелегалах. 18% українських заробітчан стають жертвами шахраїв. А враховуючи, що лише в Польщі 2 мільйони наших земляків, кількість обдурених людей дуже велика. Найгірше те, що обманюють свої ж. За даними Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, існує кілька злочинних схем, і одна з них – отримати реальну ліцензію і відправити людей на заробітки до країни, з якою компанія не працює. Найкоротший шлях – взяти гроші у людей на оформлення документів та пошук роботи і зникнути у найвідповідальніший момент. Так вчинили із жертвами, які зателефонували в програму «Факти». Людям пообіцяли відправити їх на роботу в Скандинавію. Фірма була на зв'язку до кінця листопада. Та коли настав час йти по робочу візу, посередник зник. Що робити і як не потрапити на вудочки до таких шахраїв, розбиралась Ольга Чайко. Мінімум вимог, максимум грошей. Марина – одна з десятки українців, які попалися на ласу, наживку. Жінці пообіцяли роботу у Данії – на страусовій фермі. Коли у людей закінчуються контракти, на їх місця ми візьмемо нову групу. Ви будете як помічник фермера, робота дуже різна. Діляться датські робочі візи, діляться тільки офіційно, все напряму. Зарплата 1620 євро на місяць, робота не складна, мова не потрібна, проживання безкоштовне. За таке не шкода й заплатити понад 13 тисяч гривень. Я перевірила цю вакансію на всіх сайтах. Витратила 400 євро, отримала на руки договір, чек про сплату. І отримала додатковий додаток до договору, де повністю були умови, коли я повинна виїхати. Усі документи підписали в жовтні, та раптом організація зникла. А на приміщенні не лишилось навіть таблички. Марина така не одна. Поправду, з нею до столиці приїхали люди з кількох українських регіонів. Кажуть, віддали шахраям чи не останнє. Олексій за роботу у рибному цеху в Норвегії віддав 1500 євро. 23 листопада вони ще людей приймали заявки, а 25-го вони вже зникли. 500 євро для мене – це великі гроші. Це, якщо в Україні мені працювати, це місяця 4, певно, на звичайній державній роботі. Цікаво, що ліцензію фірма мала. Ось вона на сайті Мінсоцу. Щоправда, може працевлаштовувати лише у Польщі і лише металозварником. Подати пакет документів, кажуть чиновники, не складно, а от перевірити діяльність організації відомство має право лише за результатами року або після офіційної скарги. Обдуреним людям радять терміново йти до будь-якого
будь-якого відділення поліції, а також скаржитися до Міністерства соцполітики. Хоча зараз діє мораторій на здійснення перевірок, тобто просто вийти туди ми не маємо права, але ми можемо це робити за зверненням громадянина. До речі, якщо ми прийдемо і там не буде нікого і зачинені двері, це автоматична ануляція ліцензії. А що робити? Люди з цим грошима вже взагалі що таке? Ну, їх буде розшукувати національна поліція. Експерти кажуть, людей, які шукають роботу за кордоном, мають насторожити оголошення, коли робітників шукають у скандинавських країнах. Насправді, там у пріоритеті громадяни ЄС. Навряд чи велику зарплату пропонуватимуть тим, хто не знає іноземної мови. Та головне, фірма, що законно працює з працедавцями з Європи, бере гроші з них, а не з тих, кому знаходить роботу. Українці не повинні сплачувати за своє працевлаштування. Тому що, якщо компанія працює легально і в неї є в дійсності партнери за кордоном, то саме ці партнери, роботодавці, і повинні сплачувати за пошук працівників тут, в Україні. За даними Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, на шахраїв потрапляє 18% заробітчан. І хоч регулярно люди наступають на ті самі граблі, шукати високооплачувану роботу із низькими вимогами люди не припиняють через фінансову скруту та постійну віру у диво. Гроші свої повертають лише одиниці. Ольга Чайкоєв, Євген Задоя, «Факти. ICTV». Міркують про зміну професії деякі українські заготівельники брухту. Такий потрібний в металургії ресурс насамперед просто зникає і відмирає. Попри певні обмеження його досі, експортують і навіть нелегально переправляють. Тому компанії зі збору лому нині переживають не кращі часи. Маленькі підприємства так взагалі зачиняються або змінюють підходи в роботі. Скажімо, самі приїжджають до людей за брухтом. Куди відвести лом і що означає його дефіцит? В розповіді Сергія Сіліна. Щороку кількість брухту в Україні зменшується. Дмитро вже понад 5 років приймає лом і знає, заліза в людей майже не залишилося. Все, що було, здали. Об'єми зменшились втричі, а тепер ще й сезону кінець. Зима не сезон. Літо теж, середина літа теж не сезон. Сезон в основному – це весна, як потепліє до початку літа, і кінець августа, сентябрь, октябрь. Через зменшення кількості брухту на ринку посилилась конкуренція. Щоб якось виживати, малі компанії готові йти на поступки. Якщо 4 роки просто сиділи, люди самі йшли, тепер ми їздимо к людям. Приїжджаємо самі, оцінюємо на місці, перевішуємо, забираємо. Якщо забирають самі, тоді і ціна за кілограм менша, коливається від 4 до 5 гривень. Заробітки невеликі, тому Дмитро планує змінювати професію. А на цій базі приймають лише від 5 тонн. Саме сюди привозять зібраний малими компаніями брухт. Основний клієнт – юридичні особи. Ті везуть списану техніку, старе обладнання і навіть крани. Якщо раніше було дуже багато металу, зараз все менше, менше, менше. Відповідно, метал потихоньку вмирає. Наповнити вітчизняний ринок брухту могли б авто на євро-номерах. Вони старі, довго на дорозі не протримаються. Але і тут євробляхерам не щастить. А так як вони, євробляхи, вони не можуть їх зняти з учету, відповідно, ми їх просто не приймаємо. Українська реєстрація машини ми приймаємо. В МРЕО видається бумажка, що знят документ, і приймаємо. У металургії теж відчутна нестача брухту. Погіршується і якість лому, особливо побутового, якому чимало домішок і кольорових металів. Його очищення потребує додаткових витрат. Суттєвою перепоною для вивезення брухту експерти називають мито на експорт. Після його введення ринок стабілізувався. Вдалося там в 2014 році вперше за історію збалансувати ринок, коли потреба металургів і ломозбір на Україні вперше зрівнялися. І ця тенденція дуже правильна, хороша, всі металурги її підтримують і вважають, що цю пошлину потрібно продлювати і далі. Металургія досі один з локомотивів економіки, джерело валюти і робочі місця для сотень тисяч людей. Саме брухт якраз і є та сировина, що тримає ринок у рівні. Це, звісно, робочі місця, це стабільність роботи металургів, це можливість производити на експортні ринки продукцію і внутрішні ринки повністю обезпечувати. Ну а друге, держава отримує налоги. Щороку 15 тисяч пунктів прийому брухту збирають в Україні майже 3 мільйони тонн. 10% іде на експорт, решта – українським підприємствам. За нинішньої роботи підприємств обсяги вітчизняного лому вистачить на десятки років. Як вихід, експерти радять збільшити закупівельні ціни на брухт всередині країни, зменшити експорт або готуватись імпортувати сировину. Сергій Сілін, Христина Венгеліускайте, Денис Синегін, Юрій Глядовкін, «Факти ICTV».
У Миколаєві прорвало тепломагістраль. Без опалення понад 200 будівель. Серед них – десятки, школи, лікарні, пологовий будинок, університет. Аварія сталася наприкінці минулого тижня, але ремонт не починали, щоб не вимикати тепло в морози. З ями напередодні відкачали кілька тонн води. Комунальники обіцяють полагодити все за добу. Лікарні і десятки запаслися обігрівачами, а школи змінили графік уроків. До вечора тепло має з'явитися. Батьки були своєчасно повідомлені про режим роботи школи на 4 грудня, про скорочення уроків до 30 хвилин і про відповідний одяг, щоб дітки одягнулися, щоб діткам було комфортно перебувати в навчальному закладі. На Волині катання на ковзанах ледь не закінчилось трагедією. Щойно вдарили перші морози, компанія студентів Шацького коледжу вийшла на озеро Чорне. Були впевнені, що крига міцна. Один від'їхав далі від берега і провалився під лід. Щастя, друзі не запанікували і одразу кинулись рятувати, пригадавши все, що знали. Один з хлопців підповз якомога ближче до постраждалого, кинув куртку, бо той вхопився, та це було непросто. Руки замерзли і майже не слухалися, а важкі ковзани тягнули хлопця на дно. Зрештою, його таки витягли, вчинок друзів вразив навіть досвідчених рятувальників, але самі вони себе героями не вважають. Страшно, звісно, було, щоб і самим не провалитися, але в першу чергу треба було висунути того, хто вже в воді. Треба було все зробити швидко, щоб його скоріше витягти, бо вода ж крижана, замерзав вже. Семирічний хлопчик з Китаю став найвисокооплачуванішим блогером світу. Цьогоріч він заробив 22 мільйони доларів. Батьки Райана просто фільмують на камеру реакцію малого на нові іграшки. Її ролики викладають на YouTube під назвою «Ryan Toys Review». І дивляться їх понад 17 мільйонів підписників. За даними журналу Forbes, канал Райана очолив топ-10 каналів, які найбільше заробляють на YouTube. На другому місці списку відео американського актора Джейка Пола. Хлопець особливо не переймається концепцією, просто фільмує своє життя і викладає відео. Заробіток немалий – 22 мільйони доларів. На третьому місці канал Dude Perfect. Тут компанія хлопців жартує і показує спортивні трюки. За рік вони заробляють 20 мільйонів доларів. Менше фантазії, мабуть, можливостей щодо заробітків у працівниці поштового відділення села на Черкащині, коли вона вирішила взяти з каси 60 тисяч гривень. Жінка півроку цупала ці кошти, а коли прийшла перевірка, заявила про озброєне пограбування. Начебто відділення обікрали двоє чоловіків з пістолетом. Правоохоронці швидко збагнули, що це обман, і жінка зізналася. Розповіла, гроші збирала на приз, отримала повідомлення про виграш машини, і щоб його забрати, слід було внести певну суму. Очевидно, і це була неправда. Однак правда те, що тепер за свою аферу жінці загрожує до 4 років тюрми. Це продовжалося з весни, може трошки раніше, ніж з весни. Взяла з каси гроші 59 тисяч. А потім, як треба було здавати інкасацію, я просто, у мене почалась істерика. Я знаю, що туди треба щось положити. Ну, от що. Механічні 3D-пазли. Український стартап уже підкорив увесь світ. Вони підходять і дорослим, і дітям, захоплюють, розвивають. Пазли можуть стати чудовим новорічним подарунком, розповідає і твердить Тетяна Беспалюк. Дерев'яний 3D-конструктор – вітчизняна розробка, якою вже зацікавились у всьому світі. Тут понад 40 моделей, які ходять, крутяться, розкриваються та їздять. За 2 роки звичайний стартап приріс у невеличку компанію з виробничим циклом, де працюють понад 200 людей. На спеціалізованих платформах, де охочі з усього світу фінансують проекти, українська компанія дерев'яних конструкторів вже зібрала понад 1 мільйон доларів. Ми тестимо реакцію на наш продукт, да, і спрос на наш продукт. Ну, плюс ми отримуємо фідбеки від бекерів, це покупателі, які пишут, что им не нравится, чтобы они усовершенствовали, да, чтобы они изменили. На эти вещи мы тоже очень сильно реагируем. Одна из причин успеха – это клиентоориентированность. Аби зібрати ось такий дерев'яний 3D-пал, не потрібні ані клей, ані спеціальні інструменти. Завдяки високій точності розробки всі деталі легко трансформуються у готову модель. 3D-деталі легко виймаються і з'єднуються у цілісну конструкцію. Саме один зі способів скріплення деталей – запатентований винахід компанії. Ми йдемо просто вперед, і ми пропонуємо те, що… Ну, тобто ми не створюємо там копії чогось, да? Тобто ми слухаємо наших потребителів, що вони хотіли би.
І ми стараємося їх удивити. Від задумки до втілення моделі потрібно 9 місяців. Окрім конструкторів для дітей і дорослих, компанія розробила нову лінійку інвентарю для настільних ігор. Станіслав – автор і дизайнер ідеї, яку активно обговорюють гравці всього світу. Його винахід – мрія багатьох. Це коробка для карт, карт-холдер називається. От, в неї поміщається около 500 карт для настільних ігор. От, вона для чого взагалі нам потрібна? Для удобної організації пространства на ігровому столі. Нині українські 3D-пазли підкорили світ. Їх копіюють конкуренти та замовляють відомі світові компанії. Екологічно чисті конструктори подобаються всім. Вікових обмежень немає. Моделі збирають та розмальовують, а їхнє дизайнерське різьблення до смаку поціновувачам оригінальних подарунків. Тетяна Безпалюк, Дмитро Климчук, «Факти», ICTV. Латвійський гурт «Дагамба» «Хуліганець» з класикою. Напередодні хлопці відіграли концерт у Національній філармонії з нагоди старіччя проголошення Латвійської республіки. Відомі твори зазвучали по-іншому і дуже свіжо. Вражена і Оксана Ткачова. Їх називають хуліганами класичної музики. Ми робимо те, що не можна робити. Ну, це саме інтересне. Порушуючи правила, саме так називається і композиція, з якої латвійський гурт «Дагамба» розпочав свій концерт. Та й у самій назві гурту є щось авантюрне і неоднозначне. З одного боку, це означає старовинний музичний інструмент «Віола Дагамба», близький до сучасної віолончелі. На ньому грали сидячи, тримаючи між ніг. Тож «Дагамба» означає «до ноги». В класиці і взагалі в музиці нету рамки, як би я би сказав. І нам от тому є, ну, к ноги. Є, зробимо, як хочемо. І дуже неконсервативно дивимося на класичну музику. Та правила порушують зі знанням справи. Всі п'ятеро учасників гурту – класичні музиканти з академічною освітою та понад 20-річним стажем. Та нині їхня творчість – це класика і сучасність у найнеочікуваніших поєднаннях. Ось так, наприклад, звучить знаменита Карміна Бурана Карла Орфа у виконанні «Дагамби». Хлопці кажуть, вони просто дихають музикою, а їхня місія – популяризувати класику, зробити її доступною та цікавою настільки, щоб у слухача виникло бажання послухати вже й оригінал. Симфонію дуже трудно слухати, а ми робимо так, що ми беремо і как бы сокращаємо, і робимо так, що как бы вона була сочинена сьогодні. Гурту з Риги вже 7 років. Хлопців добре знають у Європі та Австралії. Двічі були і в Україні, але з симфонічним оркестром українського радіо грали вперше. Латвійці задоволені. 4 репетиції пройшли у повному порозумінні. Це дуже молода група, але вони вже дуже-дуже багато гастролюють. І те, що я слухав і чув у Ризі, у Юрмалі, це був абсолютно фантастичний концерт. І сьогодні ми також чуємо, що це музиканти, у яких дуже-дуже велике майбутнє. Концерт гурту пройшов з нагоди сторіччя проголошення Латвійської республіки. Її посол Юріс Пойканс називає Україну надійним партнером і другом та запевняє, ніщо не об'єднує народи так, як мистецтво. Відомий наш Раймонд Спаулс, Лайма Вайкуле також дуже часто приїжджає до України. Потім Брейнсторм, також дуже відома група. Я сподіваюся, що це для «Дагамби» не перший концерт на українській землі. Оксана Ткачова, Ростислав Чомко, «Факти», ICTV. На справжню казкову країну щороку перетворює до Різдва свою садибу австрійка Сабіне Голнхабер. І дім, і сад вона прикрашає численними гірляндами з мільйонами лампочок. По всій ділянці вона розміщує різноманітні надувні фігурки, різдвяні персонажі, герої казок та мультфільмів, іноді цілі тематичні сценки. У господині найбільша в Європі колекція таких фігурок на території однієї оселі. Сабіне почала особливо прикрашати дім до Різдва 8 років тому, і її серія святкових оздоб відтоді суттєво збільшилась. Жінка пускає тепер до себе вже й відвідувачів, деякі навіть спеціально приїздять до Австрії подивитись на таке диво. Радіє, звичайно, і постачальник електрики. За різдвяний період рахунок Сабіни становить майже 2000 євро.
не жаліють електрики для своїх вітрин магазини Нью-Йорка. Вони влаштували справжні змагання. Хто креативніше прикрасить вітрини, щоб привабити більше покупців і створити казковий настрій. Торговельний центр Мейсіс обрав гасло «Повір у диво благодійності». У вітрині танцюють сніговики, білі ведмеді п'ють какао, а Санта-Клаус уже вирушає у подорож на модних санчатах. Універмаг Блюмінгдейл вирішив згадати про викрадача Різдва Грінча. Поряд із казковим героєм з'являються обличчя щасливих покупців. Так ніби натякнули, варто заздалегідь купити подарунки для рідних та друзів. Головні герої бутику Тіфані – ювелірні прикраси. Магазин брендового одягу Сакс перетворив вітрини у театр мрій. Перехожі діти і дорослі зупиняються, щоб роздивитися всі-всі деталі. Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у фактах у 18.45. І не забувайте про наш сайт. Тепер його адреса – fakty.com.ua. До зустрічі!